З неба на землю. Далі розповідь чоловіка, який значну частину свого життя присвятив цивільній авіації, втім, коли почалася велика війна, пішов воювати у танкові війська, бо саме туди були дуже потрібні кадрові офіцери. Ім'я героя – Сергій Плотницький, і зараз на фронті він вже командує одним із батальйонів 3-ї окремої танкової залізної бригади. Шлях на війну для Сергія був дуже непростим. Про нього він розповів нашому воєнкору Ігорю Лавенку. Пане Сергію, давайте з вами знайомитися. Розкажіть коротенько про ваш життєвий і бойовий шлях. Як ви потрапили до війська? Ну, мій життєвий шлях, до речі, такий банальний і простий, не відрізняється від інших, як інші люди того прийшли. Ще в кінці 13-го року, коли почався Майдан, затим почалася війна, ну, коли була тільки загроза, в Криму почалися всі заколоти. Був призив по телебаченню, пам'ятаю, як зараз призив Турчинова до мобілізації. Ще її не було розпочато, це була просто така промова. Я в той же день пішов військкомат. Я пам'ятаю, відкрила такий зошит. Я вже то був не перший. Ну, на першій сторінці записала моє прізвище, телефон, контакти, сказала, ми обов'язково до вас звернемося, коли буде нагоді, а так поки можна бути вільними. І так, мабуть, щораз при кожній хвилі мобілізації я ходив в військкомат і мені весь час відмовляли. По різним причинам у мене військова спеціальність авіаційна, на той час вона не була потрібна. І я зрозумів, що просто так сидячи все одно не може бути. І я почав волонтерити. Ми зібралися там командою певною. І почали з 2014 року от на фронт, майже там по декілька разів на місяць ми їздили. Ну і так до початку повномасштабної війни. Там була ситуація, повторилась. Те ж саме в військкоматі мені сказали, що моя спеціальність не потрібна. Але мене то знову обурило, і я не відступився. Десь приблизно тиждень, чи може трохи боїв з військкоматами, і я попав все-таки вже в ЗСУ. Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, про вашу довоєнну роботу. Я знаю, що вона була пов'язана з дуже цікавими речами. Ви авіатор. Так, ми займалися бізнес-перевезенням на вертольотах, і також технічне обслуговування вертольотів такого типу, як Єврокоптер, Белл. Що вас спонукало полишити те все і піти у військо? Ну, я вам скажу, у мене навіть не було якоїсь невеликої частки сумніву, що мені робити. Я розумів от відразу. Вагань у мене не було зовсім. У мене зараз перша була думка, що мені робити з сім'єю, куди мені зараз їх вивезти. У мене маленька дитина, на той час ще й року не було дитині. У мене була така задача, я їх зібрав, вивіз недалеко від Київ там до своїх родичів, лишив і одразу ж першим чином я пішов в військкомат. Я взагалі не знаю, як люди живуть в нашій країні, вважають себе громадянами України і ведуть себе так, ніби в Україні нічого немає, немає війни. А як ви з авіації потрапили до танкових військ? Спочатку хотілося піти в якусь бригаду, яку вже добре знаю. Але коли моє походи до ТЦК нічим добрим вони не закінчувалися, мене відправляли, мені було вже байдуже коли. І коли мене відправили, там була така військова, мені каже, в Ярмолинці поїдеш? Я такий, да поїду, байдуже, звичайно поїду, давайте вже кудись все. Мені дали приписи, я приїхав, і тільки наступного дня я побачив, що це танкова бригада. Ну, я потрапив в стрілецький батальйон. Спочатку я був начальник штабу, а зараз я командир стрілецького батальйону. Коли от вам особисто довелося вже взяти участь у бойових діях, де це було, як це було? Це сталося вже коли ми були в Харківській області. Там були наші перші такі вогневі сутички з противником. Ми стикнулися з дуже лютим і дуже потужним ворогом. Скажіть, будь ласка, чи були у вас сумніви, що ми зрештою зможемо його здолати? Тоді не стояло це питання, навіть не думаю, чи ми виграємо цю війну, чи не виграємо цю війну. Ми розуміли, ну я принаймні про себе розумів, що я повинен вступити в бій.
а далі вже як буде. Зараз, звичайно, ми їх оцінили вже більш точно, розуміємо, знаємо всі їхні плюси, мінуси, нам може з ними легше, і я впевнений, що ми переможемо в цій війні. Я спілкувався з багатьма танкістами, які керували боєм просто на броні танка, тому що не було зв'язку з механіком-водієм. Може, ви нам більше розкажете про таких людей? Я знаю такий випадок, це в нашій бригаді був герой, вже герой України Сергій Пономаренко. Був такий випадок, в нього керував боєм. Також в моєму батальйоні є придана танкова рота, командир роти, прислужений Чарлі. Це дуже молодий хлопець, який, якщо я не помиляюсь, в 21-му році тільки закінчив училище, і він, це вже був 22-й рік, в бою сам один своїм танком розгромив ворожу колону, за що отримав Богдана Хмельницького. Хочу зазначити, що війна ще буде, я думаю, що вона закінчиться не скоро. І навіть ті люди, які сьогодні знаходяться на мирній території, займаються якимись мирними своїми справами, повинні розуміти, що вона не пройде мимо них. Ще кожній людині прийдеться прийняти безпосередню участь. Не обов'язково зі зброєю в руках. Коли почалося повномасштабне вторгнення, десь приблизно 4 дні ми сформували батальйон і вже зразу в ешелони, з ешелоном ми то зайняли оборону під Києвом. Можна сказати, що через 4 дні ми пішли вже в бій. У нас не було часу, можливості підготуватися. Ми майже всі були не підготовлені. Та підготовка, яку ми мали, вона була дуже умовна. Зараз пройшло 2 роки. У кожної людини є можливість. Є дуже велика кількість стрілкових клубів, стрілецьких. Є велика кількість компаній, які займаються, і волонтери, і комерційні компанії, які надають такі послуги з підготовки до тактики військової, до тактичної медицини. Я дуже хотів би, щоб кожна людина звернула на це увагу і підготовила себе хоч трішки. Звичайно, зараз всі, кого набирають Збройні Сили, їх готують. Вони приходять через полігони, не так, як ми. Є фахова підготовка, але все одно цього недостатньо. Тому, коли є час, вільний час, вихідні дні, ще якісь там, приділіть цьому увагу, візьміть цю підготовку і прийдіть до війська уже підготовлені. Це врятує ваше життя і ваших побратимів. Не втрачайте той час, який я вам зараз просто дає можливість Збройні Сили, які знаходяться на передньому краю. Тому що завтра будете ви там і залежить від того, скільки ви проживете і як ви проживете, від вашої навченості і від ваших умінь.